зробити. Ну, ми ще будемо сьогодні грати, звісно, але мусимо зробити невеличку перерву. Граємо і співаємо українську народну пісню, що носить назву «Гей, чому я, чому я?». Твої зелені очі, так дивляться на мене, так дивляться на мене. Зі мною так бавляться, як діти, як Ми зачнемо знову ті самі пісні.